Новини в прямому ефірі телеканалу ЮА Закарпаття. У студії працює Вероніка Мороз. Вітаю. Сьогодні у випуску ми розкажемо про таке. Чи переміщувати монумент Свіча пам'яті в Ужгороді вирішуватимуть на публічних консультаціях. 17 студентів Закарпатської академії мистецтв захистили сьогодні дипломні роботи з дизайну інтер'єрів. Чи переміщувати монумент Свіча пам'яті, який встановлений біля медичного факультету УЖНУ в Ужгороді, вирішуватимуть на публічній консультації? Це вирішили сьогодні під час засідання науково-художньої ради в Ужгородській міськраді. Тетяна Мендель розкаже більше. Цей монумент Свіча пам'яті київського скульптора Ігоря Гречаника встановили в Ужгороді біля медичного факультету УЖНУ 23 листопада напередодні Дня пам'яті жертв Голодомору. 26 листопада на сайті Ужгородської міської ради оприлюднили петицію про переміщення скульптури. Вона набрала необхідну кількість голосів для розгляду міською радою. Зміну місця пам'ятника ініціювала громадська організація «Наше місто – рідний дім». Причина полягає в тому, що коли пам'ятник встановили, одразу було помітно, що він не вписується в загальну архітектурну форму, яка там представлена. І, звісно, ще підштовхнуло й те, що реакція громадськості в соціальних мережах також була негативною. Розглянули петицію під час засідання науково-художньої ради, яка вирішила, що скульптура не вписується в історичний вигляд цієї частини Ужгорода, розповів представник науково-художньої ради Михайло Пейтер. Рядом є заповідник Рафанди і так далі. Це є вже прийняте рішення про зберігання архітектурного ансамблю. Там же знаходиться наш білий дом, як ми кажемо. І дуже багато речей, які десь акцентують наше місто. Нема громадянина міста, який у хороший вікенд не робить прогулку по набережній, по Липовій алеї. Ну і бачить таке страшилище. Це недоподоби нашим мешканцям. Під час засідання вирішили, чи переміщувати монумент Свіча пам'яті, консультуватимуться з ужгородцями, розповів заступник міського голови Олександр Білак. За його словами, мешканцям міста запропонують два варіанти. Перше – це залишити місце розташування вказаного пам'ятного знаку із повною його заміною. І друге – змінити місце розташування пам'ятного знаку на ті, які вже будуть визначені мешканцями міста. За словами Олександра Білака, пропозицію, яка набере найбільшу кількість голосів під час громадського обговорення, винесуть на розгляд сесії Ужгородської міської ради, депутати якої прийматимуть остаточне рішення про зміну місця монумента. Нові тарифи на воду в Ужгороді почнуть діяти з 7 лютого. Про це сказав директор комунального підприємства «Водоканал міста Ужгорода» Станіслав Карташов. Нагадаю, рішення про підвищення тарифів прийняли 29 січня на відкритому засіданні Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Прийнято рішення про збільшення тарифу на рівні близько 2,5% всього-навсього. Це в грошовому еквіваленті 62 копійки. Коригування відбулося у зв'язку з підняттям вартості електричної енергії. Саме багатоквартирні будинки вартість складає 26 гривень 80 копійок за метр кубічний і для приватного сектору без використання внутрішньобудинкових мереж 25 гривень 61 копійку. 18400 пачок контрабандних сигарет знайшли у вантажівці, яка їхала з України в Італію. Про це розказала речниця Чопського прикордонного загону Олена Трачук. Машину затримали у пункті пропуску Тиса. За словами Трачук, заявленим у декларації вантажем були телячі шкури. Кордонники вирішили оглянути його поглиблено, оскільки було виявлено ознаки втручання у конструктивні особливості транспортного засобу. Отож, вантажний автомобіль підігнали у бокс поглибленого огляду, де згодом дійсно виявили сховки з цигарками. Їх було влаштовано у днищі та у стелі напівпричепа рефрижератора. На даний момент тривають заходи щодо вивантаження усіх цигарок та встановлення їх точної кількості та суми оцінки.
Закарпатська сноубордистка Анна Марі Данча у складі збірної України здобула срібло на чемпіонаті світу зі сноубордингу. Змагання відбуваються у Сполучених Штатах Америки. У дисципліні паралельний слалом 28-річна українка пройшла кваліфікацію і виграла в 1/8 фіналу, чвертьфіналі та півфіналі. У фіналі вона поступилася спортсменці зі Швейцарії, яка продемонструвала кращий час на 0,85 секунди. Також Анна Марі Данча посіла 6-ту позицію у дисципліні гігант-слалом. Дуже щаслива, дуже рада. Ось моя медаль, можу показати. І сніг йшов цілий день, і вчора, і позавчора, тому його дуже було багато, він був дуже м'який. Але організатори чемпіонату світу зробили все можливе, щоб змагання проходили в рівних для всіх умовах. І, можливо, це моя погода, тому що з самого початку сезону ми тільки в такі умови потрапляємо. Я все-таки виграла першу медаль чемпіонату світу дорослого, хоч юніорський у мене ще був у 2010-му. Але це просто неймовірні відчуття. Я дуже щаслива, я дякую всім за підтримку. 17 студентів Закарпатської академії мистецтв захистили сьогодні дипломні роботи. Це другий випуск магістрів академії. Про це розказала проректор Марина Кіяк. Як це відбувалося, дивіться далі у сюжеті. Графічний дизайнер Ольга Волк створила проект логотипів для навчально-виховного комплексу «Веселка» в Ужгороді. Там вона працює викладачем образотворчого мистецтва та інформатики. Виникло таке бажання, що свій заклад потрібно представляти вже з контексту такого дизайнерського підходу, тому що зараз мало шкіл. В ході дослідження ми побачили, що досить мало шкіл мають свою розроблену айдентику. Багато шукали, щоб знайти цікаві форми подачі логотипу, тому що ми бачили, що логотип є поєднання кольорів веселки. Ну, він такий не цікавий, веселий, форми такі грайливі, відповідно говорить про те, що це є початкова ланка. Випускниця Тетяна Товт працює дизайнером інтер'єрів більше 3 років. Темою дипломної роботи це була розробка інтер'єрів культурного центру. У жарт ми його назвали. Вона для мене була цікавою, бо це новий досвід. І я думаю, що Ужгород заслуговує на такі масштабні проекти. А саме це виставкові зали для великих виставок, для якихось масштабних концертів. Це великий арт-простір, де можуть просто сходитися різні люди, де можуть знаходити себе митці в різних сферах, де просто можуть приходити туристи і насолоджуватися тим, що представлено саме краще на Закарпатті. Цього року студенти захищають 2 роботи. Це наукове дослідження за обраною темою та макет проєкту, розказала проректор академії Марина Кіяк. Особливість сьогоднішнього захисту в тому, що воно, в принципі, є і традиційним для нашої академії. У нас завжди присутні роботи на реальних об'єктах або роботи, які могли би бути впроваджені в послідуючому, якщо буде така зацікавлена особа. Багато робіт, пов'язаних от саме сьогоднішнього захисту із розробкою інтер'єрів сучасної школи. Це пов'язано із законом про освіту, про реформу початкової школи. Там багато меблів-трансформерів, які розробляють, пропонують наші студенти. Дипломні роботи з дизайну інтер'єру цьогоріч захистили 17 студентів Академії мистецтв. Міні-перевозиком зможуть доїхати ужгородці та гості міста на фестиваль «Ужгородська палачинта». Їздитиме він 3 дні, починаючи з п'ятниці 8 лютого. Розрахований цей перевоз на 32 пасажирів. Про це розказав співорганізатор фестивалю Денис Лагодін. За його словами, якщо ужгородцям перевоз сподобається, то його курсування містом зроблять регулярним. Перевозик, який вже наробив стільки шуму в інтернеті, буде курсувати, ну так, по крайній мірі, ми плануємо, не плануємо, а буде курсувати 8, 9, 10 лютого, починаючи з 11 години, по маршруту Боздовський парк, площа Театральна. Грубо кажучи, через кожні півчаса будуть в наступному напрямку буде вертатися назад. Поки що не знаємо, яка буде цінова політика, поки на даному етапі ми якби пробні поклали дітям до 5 років безкоштовно, діти до 12 років 10 гривень, дорослі 20 гривень. Цим завершуємо. Наступний випуск новин дивіться о 20:30. На все добре.